Тим часом українські військові провели випробування реактивних систем залпового вогню «Ураган». Вони призначені для враження ворожої техніки і морських цілей, повідомили у штабі об'єднаних сил. Під час польових тренувань батарея займала і відходила з вогневих позицій, а також відпрацьовувала роботу по мішенях. Українські військові впоралися на відмінно і готові до бойових завдань, розповіли у командуванні.